13-річна дівчинка потрапила під потяг на станції депо у Суворівському районі. Дитина загинула. Сталося все опівночі, як каже машиніст. Дівчина лягла на рейки та не реагувала на сигнали потяга. Екстрене гальмування не врятувало. Відстань до дівчинки виявилася занадто малою. Родичі ж кажуть, конфліктів у сім'ї не було. Чому дитина покінчила життя самогубством, не розуміють. Натомість її подруга стверджує, що за кілька годин до смерті загибла написала у спільному чаті в соцмережі про те, що хоче кинутися під потяг. Ситуацію вивчають правоохоронці.